Сергій Петровський з позивним «Гюнтер» – військовослужбовець 67-ї бригади добровольчого українського корпусу. Він є членом Всеукраїнської молодіжної організації «Сокіл». Каже, до повномасштабної війни готувалися. Проводили вишколи та тренінги з тактичної медицини. Було в нас вечором зібрання 24-го. І ми вирішили, що поїдемо на Київ, бо був варіант лишитися в Тернополі, піти в тероборону. Спершу, каже, потрапив у батальйон «Карпатська Січ». Перший бойовий виїзд був у Вірпінь на Київщині. Я ніколи не бачив такої кількості розбомблених будинків, розбитих. Дуже мене вразило те, що жителі тих будинків, які виїхали, закривали своїх улюбленців, собак, котів. Ми коли відкривали двері, вони всі вибігали. Бувало таке, що нападали від голоду. До нас підійшли сусіди, там в сусідньому будинку, де ми зупинились. Вони плакали, раділи нам. Ми їм хліба дали, вони казали, що хліба не їли цілий місяць. І нас це дуже вразило. Сергій брав участь у бойових діях на Харківському напрямку. Тут ми зіткнулися з тим, що працює артилерія і ракети. Оце було те, що зараз є. Зараз він воює у складі 67-ї бригади добровольчого українського корпусу. Коли переходили в... Це був формувався 7-й центр сил спеціальних операцій. Ми могли там зробити трошки більше. Це і багато було моїх знайомів, там, друзів. Ми попали до легендарного такого командира, як Сергія, Норд позивний. Сергій – артилерист 2-го батальйону імені Тараса Бабанича. Воює на Луганському напрямку. Дуже зараз втомилися солдати, особливо ті, що з перших днів війни, і ті, що на контракті були до війни. Загалом бойовий дух піднятий насправді, тому що ми не такі, як вони, ми воюємо за визволення країни. Під час зйомок сюжету Сергій перебував у відпустці. Парк мені нагадує про моїх прадідів, які теж в час Другої світової попали на фронт, можна сказати, в більшості примусом. Їх ніхто не питав, хочуть вони чи ні, їх забрали. Ось один мій прадід пішов в Червону армію в 41-му, але він звідси по чутках дезертирував, пішов в УПА. Мій прадід Василь, теж який був на фронті, він був мобілізований в 43-му році, він був танкістом, брав участь в боях на такому танку. Зразком для наслідування є його прапрадід Григорій, розповідає військовий. Він був в складі легіону українських січових стрільців, брав участь в Першій світовій війні, причому потім він брав участь в листопадовому чині 1 листопада. І так по іронії долі, що він був поранений біля дому недалеко. Він для мене був великим прикладом. З ним ми фактично продовжуємо одну і ту саму справу. І ворог не змінився, як і він 100 років тому назад бив ворога, так і я зараз це саме ж роблю. Сергій каже, після перемоги планує продовжувати навчання, відкрити власну фотостудію та розвивати хобі. Хотів би я свій спортивний клуб відкрити стрілецький і позбирати оце ветеранів. З одного боку, воно це навіть більше для них як розрядка, таке психологічне розвантаження, щоб їм якось теж допомагати. Також хлопець мріє одружитися, а нещодавно освідчився своїй дівчині. Вона мені дуже допомагає і дуже мене підтримує, не чекає, переживає за мене, але вона розуміє. Військовий каже, усі сили зараз потрібно спрямувати для української перемоги. Потрібно позбавлятись цього совкового минулого і згадувати, пам'ятати українські визвольні змагання. І те, що зараз, і те, що ще буде. Як показує історія, ми були дуже величною державою, і ми мусимо далі тримати цей бренд. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.